З першого дня війни, 24 лютого, телеканал Прилуки стоїть на передовій інформаційного фронту. Ми сповіщаємо свого глядача про захист нашого регіону, інформуємо про роботу служб критичної інфраструктури, соціального захисту, про забезпечення міста, ліками та продуктами харчування першої необхідності і підтримуємо бойовий дух наших захисників та супротив громад російському окупанту. Цілодобово на телеканалі Прилуки транслюється марафон останніх новин України із включенням про найсвіжішу та найактуальнішу інформацію для нас. Нашого регіону також телеканал Прилуки сповіщає глядачів про початок та відбій повітряної тривоги. Про події в Прилуках і Прилуцькому районі наш глядач може почути і побачити в нашому ефірі щоденно з 12 до 20 години. Це буде включення місцевих новин. В разі надходження оперативної інформації ми залишаємо за собою право нагального включення у будь-який час доби. Слідкуйте за ефіром телеканалу Прилуки і будьте в курсі останніх подій. Поінформований, значить, озброєний.